Вельмишановний Леоніду Макаровичу, ви знаєте, що нещодавно парламент прийняв в першому читанні за основу законопроект 7206 «Купуй українське, плати українцям», який надає економічну перевагу при державних закупівлях українській продукції над продукцією іноземного виробництва. Скажіть, будь ласка, як ви з висоти свого досвіду, стратегічного бачення і геополітики, і ситуації в Україні, як перший президент України, як ви розцінюєте цей законопроект, як ви до нього ставитесь, і що би ви рекомендували зробити народним депутатам України? На це запитання можна дати відповідь одним реченням. Закон потрібний, і проект, вірніше, закон потрібний, я буду говорити, і підготовлений професійно. Оце вже була б відповідь. Але я хочу трошки ширше про це сказати. Ну, власне, коли я почув, а я з телебачення дізнався, засобів масової інформації, про те, що такий закон розглядався. Я зразу поцікавився змістом цього закону. І звернувся до своїх колег, друзів, які ще давно працювали у Верховній Раді, щоб вони висловили свою думку і просвітили мене, якщо можна так сказати. Із всіх людей, до кого я звернувся, я не чув негативної відповіді. Я зробив висновок, перше, політичний, що це не просто закон черговий, що це закон, який ляже в основу фундаменту незалежності України. Не можна говорити про незалежність загалом. Перш за все, треба говорити про економічну незалежність. А якщо ми не будемо думати про українське, якщо ми не будемо думати про інвестиції і, перш за все, національного інвестора і закордонного інвестора, не будемо думати про зростання доходів, заробітної плати безпосередніх виробників тут, українців, говорити про все зайве. Це просто розмови, це гасла. Закон дає відповіді, що важливо, на ці корінні питання української економіки, української державності і української незалежності. Для мене це є визначальним, тому що недавно ми святкували 25-26 років незалежності. А сказати, що ми просунулись дуже серйозно вперед і можемо говорити про досягнення, перш за все, в житті людей, в їх кишенях, на жаль, ми цього сказати не можемо. Тому треба всім відкрито, щиро подивитись на ситуацію, оцінити її реалістично, оцінити можливості України, а вони великі. Я нещодавно мав можливість спілкуватися з вченими Української академії наук. Вони мені розповіли про такі масштабні, можливі наші людські ресурси, в сфері економіки, в сфері науки, технічного прогресу, що я був просто здивований. Тому я до чого все це кажу? Все це треба звести в один шар, взяти в руки і рухатись вперед. Рухатись вперед кожен день. А ті розмови, які зараз я чую і в засобах масової інформації, що там щось закон комусь буде заважати, чи прозорості якісь там, чи що. Це все балаканина. Це або люди, я не хочу нікого звинувачувати, не зрозуміли закону, або мають інші інтереси, які не пов'язані з стратегічною метою української держави. Будувати сильну українську державу і зміцнювати її незалежність. Тому я повністю підтримую проект і глибоко переконаний, що він буде прийнятий. І гадаю, що українці скажуть: щиро дякуємо за те, що думаємо про Україну. Тому я підтримую законопроект, який називається так: «Купуй українське, плати українцям». Номер проекту 7206. Запам'ятайте, голосуйте. А до виборців я звертаюся: Натисніть, не соромтеся цього слова, на своїх депутатів, які вам обіцяли золоті гори. Не треба золотих
річок, золотих гір і молочних річок. Треба проголосувати за конкретний закон. Хай голосують.